Впродовж 2023 року підрозділ аеропошуку аварійно-рятувальної служби Червоного Хреста обстежував території Миколаївщини на наявність вибухонебезпечних предметів, розповідає Максим Сафронов. Волонтери за допомогою дрону знаходили боєприпаси, позначали місця на спеціальній карті, яку передавали піротехнікам ДСНС. Я можу сказати, що ми пройшли уздовж лінії зіткнення, яка знаходиться на межі Миколаївської і Херсонської області, приблизно десь 30 кілометрів. Це дуже багато боєприпасів ми знайшли після деокупації цих територій. Це практично кожен день виїзду. Це десь близько в середньому 30-40 небезпечних боєприпасів, ті, що можуть підірватися самі по собі. Якщо ми знаходимо, умовно кажучи, залізяки, ну це залишки там ракети, там ураганів, які де представляють якоїсь там небезпеки, ми їх теж позначаємо. Такого ми знаходимо тонни. Підрозділи ДСНС працюють по оперативному реагуванню, а також перевіряють теоретично засмічені території, розповідає Микола Поліжаєв, начальник частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування. Найбільша зосередженість боєприпасів припадає саме на лінію зіткнення, де проводились активні бойові дії. Якщо це оперативне реагування, то це при виявленні місцевими мешканцями боєприпасу, чи вони звертаються в Державну службу національної ситуації, і вже на місцевому рівні працівники ДСНС виїжджають туди на проведення ідентифікації, роблять повідомлення, яке надсилають до нас. На цій війні вже застосовувалося все можливе озброєння, яке в принципі існує, окрім ядерного, тому саме спектр боєприпасів дуже значний, і до повномасштабного вторгнення з великою кількістю боєприпасів нам не доводилось працювати. Пошкоджені боєприпаси ліквідовують на місці, інші транспортуються для подальшого знешкодження на підривних майданчиках, говорить Микола Поліжаєв. За 2023 рік на Миколаївщині ліквідовано 40 тисяч вибухонебезпечних предметів. На Миколаївщині велика доля боєприпасів випадає на артилерійські боєприпаси, мінометні міни і також на зоні розмежування, на лінії зіткнення велика кількість протитанкових мін, також зустрічаються протипіхотні міни. Та і значна кількість боєприпасів саме касетного типу. Над розмінуванням території Миколаївської області працює 130 піротехнічних груп та 127 одиниць техніки, повідомив Віталій Кім під час брифінгу. Утім, більша частина територій залишається замінованими. 750 тисяч гектарів – це заміновано, чи потребує обстеження, чи там, де були росіяни. З них 280 тисяч землі сільхозпризначення. По результатам 112 тисяч розміновано при плані 85. Я казав, що 120, тому що воно розміновано більше, але чекає на акредитацію цих земель, ну, щоб була бумага, і воно десь там 114-120. Станом на кінець грудня 2023 року для розмінування Миколаївської області задіяно 590 осіб. Це піротехніки ДСНС, військові сапери, правоохоронці та 7 міжнародних операторів протимінної діяльності, розповів Віталій Кім. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.